Я уплетений весь до нитки, у зелене волосся душу. оплетена дорога, що веде до батьківської хати, оплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах, оплетене дерево, що притихле стоїть над дорогою, оплетена річка, наче блакитна стрічка, в дівочу косу, оплетена череда корів, що спочивають на тирлі. А хмара плете і плете, зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане. І хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому у хату, наповнену теплом, як гніздо.